На п'ятий термін. Олександр Лукашенко готується продовжити свою і без того довготривалу президентську каденцію. У виборчому бюлетені значилося ще три кандидати на пост головного білоруса. Проте батька демонструє свою упевненість. Каже, хоче, аби за нього свої голоси віддали 80% співвітчизників. Тоді б ні в кого в світі не виникало сумнівів, що це сильний глава держави. Під час останніх перегонів 2010-го Лукашенко заручився більш як 79% електоральною підтримкою. Зробили ви не хуже мене, знаєте. Поэтому, якщо у Запада є стремління установити з нами отношения, ніхто і ніщо, відповідаю на вашу вторую частину питання, ніхто і ніщо помішати не може. Напередодні виборів опозиція пройшла маршем під гаслами «За чесне волевиявлення». Якихось радикальних вимог не висували. Незалежно від результатів голосування, противники Лукашенка не збираються організовувати акції протесту. Я своїх избирателей сьогодні не буду призывати на площадь по двум причинам. Первое, я сегодня не могу обеспечить безопасность этих людей. Мы, понятно, что я как демократ считаю, что мы имеем право на мирный протест, но реакция властей может быть неадекватной, агрессивной. И второе, не хотелось бы, чтобы те люди, которые придут, которые голосовали за мирные перемены, могли попасть под провокации других политических сил. Про те, що вибори відбулися, Центральна виборча комісія відзвітувала ще після опівдні. Вже на 12-ту годину дня явка сягнула 50%. За білоруським законодавством цей поріг є обов'язковим для легітимізації кампанії. Кампанія проходить спокійно, несмотря на усилия віддільних політичних сил, скажімо так, їй передати такий, скажімо так, нереспектабельний характер. Тобто намагаються знайти, либо спровоцировать, либо изобрести нарушення. Для Лукашенка не важно, як ми голосуємо. Он, как говорил Сталин, не важно, как голосует, а важно, кто считает. Вот здесь как бы тот случай. Так что никто из нас не ждет никаких сюрпризов. И у всех такое ощущение, что то, что в России, и то, что в Беларуси, что все это надолго. Сам Лукашенко, прийшовши на дільницю, чи не першим ділом звернувся саме до опозиції, зауваживши, що о 20:00 вибори закінчуються і треба жити за законом. І додав, що в принципі знає всіх опозиціонерів поіменно. Їх, каже, 400 осіб на 10-мільйонну країну. А ще пообіцяв не відбирати гранти у противників влади, але розповісти, звідки гроші. І резюмує. Мовляв, західні санкції проти Мінська – це санкції не проти Лукашенка, а проти Білорусі.